Office Park LA, then, at the end of the road, turn right. Thank you.
здесь налево фонтан. Чесно кажучи, в мене враження таке провінційності справляє ось це все. Добрий день, ти чого? Не серйозно тобі кажу. Як так? Це все серйозно? Чого? Може, ми ще не бачили такого ж центру, але зараз побачимо. А це тебе хіба не нагадує там в Києві, там де Артема? Було це Артема, наприклад, Ярославська. Ні, ну так, так, але серйозно. Ну ти даєш, мені це більше подобається. Чи то я так звик до американіше? Правильно, так звик, а мені навпаки таке більше подобається. Тобто так поїдемо, подивимо, що там в Швейцарії не було, чи треба приїжджати. В Швейцарію також заїздимо. І людей на вулицях не видно, ти бачиш, нема людей на вулицях. Чому? Це мені подобається. Сьогодні який день? Неділя? Угу. Нікого нема. Дивно. Я думаю, що це чудово тут. Go away!
Tak. Co za maksimum? No jest takie Raiffeisen Bank, ale może nawet centralny ich nie łapie stąd być. Mhm. Austria. Ми за Лодави Не, ну я тобі говорю, це таке, типу, як Білоцерква з Києва приїхав. Хочеш саме worst one? Ага. Який Макос? Кажи, кажи. 1 billion. Лодави? Mine is 1 billion. Лодави? Угу. Pink. Я зрозумів. Красиво зробимо. Підемо спитаємо, що модло дадуть, якщо ми підемо, скажемо, раніше заселитися, так? Mm-hmm. А там побачимо. Це якийсь готель. Також. Це справжнє австрійське, любить пиво. Точно. Хіба вони відомі півасом? Так це ти сам. О, вже зелене світло. Чекай, чекай, чекай. Жорик. Ти моєго друга, моєго брата не дали. Бачиш. То я за своїх не знаю. Back right, V1, Johannesgasse. Then, after 50 meters, turn left. Так, як би нам сюди? You have reached your destination. Там їх нема паркового. Yeah. Це готель. Так, а ну давай попробуємо посередні передати. Ого, красота і камери. Це як наша машина. Це точно Маркус. Чи подібно. А він що хоче? Чому він йде до нас? Я не бачу, він йшов до нас. Зараз, зараз. Я йому скажу, що в чому я сюди приїхав. Добре. Hi. We want to find out if you can check in early. If you don't, we will move the car.